Ось, наостанок на сьогодні. Давайте з діленнями розберемось. У нас з додаванням, з відніманням, з множенням, з піднесенням до степеня все добре, а от з діленням якось не добре. От. І, власне, третя властивість покаже, що в нас не завжди можна скорочувати. Да? Скорочення – це ділення фактично. От. З порівнянням і з діленням є певні нюанси. Відповідно, ідея. Замість того, щоб ділити, а в нас ділення на цілих числах, як ви пам'ятаєте, задається алгоритмічно. Так? Є алгоритм ділення в скобчик. Ось. От для модулярних операцій такого алгоритму нема. Так. Тому ми замість того, щоб ділити на число, будемо множити на якесь інше число. Так, відвращення не може. Ну, множити ми вміємо. Відповідно, означує. Є у вас якесь ціле число А, є у вас якесь натуральне число Т. Оберненим до А за модулем М. Означається А в мінус перший за модулем М, або просто А в мінус перший. Ми називаємо таке число, фактично, лишок за модулем n, що a помножити на a мінус перші, це все одно, що a мінус перші помножити на a, і це все одно, що одиниця за модулем n. От, відповідно, якщо для числа ми знаходимо його оберненим, то в будь-якій ситуації, де нам потрібно ділити на a, замість того, щоб ділити на а, ми будемо множити на обернений. Тому що результат буде такий самий. А зникне. Якщо воно там було. Не? Ну, не воно. Ну, навіть просто, що в нас а мінус перший, це одиниця поділити на а. Ну, якщо так, забути про лишки, про це все, і повернутися в п'ятий клас. Чи коли там степені зараз проходять. Але, знов таки, тут а в мінус перші не є степенем, так? Це не є якоюсь операцією, як там переводить число у раціональний дріб. Це просто позначення, але це зручне позначення, тому що виконується ось така властивість, яка дозволяє працювати з а в мінус першим, як з степенем а. Так? Бо а в перші, а в мінус перші, в сумі буде 0, а в нульові – це одиниця. То обратно, як квадрат, це а в мінус перші. Так. Причому, я тобі більше скажу. Ось таке співвідношення виконує. Тут можна спочатку піднести до квадрату, потім взяти обернений. А можна спочатку взяти обернений, а потім піднести до квадрату. От. Але є один нюанс. Малесенько. Не для кожного лишка за модулем існують обернення. Ну і, власне, ми це описуємо навіть цілою теоремою. Так? У вас існує обернений за модулем m, тоді та тільки тоді, коли числа a і m взаємно прості. Доведення. Ну, знов-таки, критеріальна теорема треба довести в обидва боки. Так? З цього сюди простіше доводити. Нехай у вас а і n взаємно прості. Тоді що можна зробити? Можна застосувати лемму безу і розкласти одиницю в суму а і n. Можна? Можна. У нас існує такі числа тоді, що а помножити на у плюс b помножити на b, вибачте, n помножити на v дорівнює одиниці, причому дорівнює без жодних модулів все-таки, так? От. Але якщо щось дорівнює чомусь просто так,
то воно буде дорівнювати йому і за модулом n. Згодні? А якщо взяти ліву частину за модулом n, то ось цей додаток містично зникне. Тобто звідси маємо, що a помножити на u, це буде одиниця за модулом n. Відповідно, оце число u, це є обернене до a за модулом n. Тому що виконується власне значення. Тобто це u, це і буде a в мінус перший за модулом n. Yeah. Тобто показали, що для всіх взаємно простих чисел з n існують обернення. Тепер треба в інший бік показати. Якщо існує обернення, то число повинно бути взаємно просте. У нас існує а в мінус перший за модулом n, але при цьому найбільший спільний дільник – це число d, яке строго більше одиниці. Ну тоді що я роблю? За означенням а помножити на а в мінус перший – це одиниця за модулом n. Користуючись першою формою означення порівняння, я можу сказати, що а на а мінус перший дорівнює одиниці плюс nt, де t якесь ціле число. І що ми бачимо? А ділиться на d, n ділиться на d, значить і одиниця буде ділитись на d. У нас одиниця – це а на якесь ціле число, мінус n на якесь ціле число. І це повинно ділитись на d. Але одиниця не може ділитись на число, яке більше за одиницю. Тобто це невірно. Ось. Відповідно, наше припущення про те, що а є невзаємно просте, воно некоректне. От і все. Ну, відповідно, що ми маємо? Ми повністю описали усі лишки за модулом, які є оборотними. Тобто, для яких існують обернення. Оборотні – це ті, які можна обернути. А обернені – це от результат цього обертання. Українська мова. Ну, власне, це приводить нас до наступного означення. Значить, зведена система лишків. Або мультиплікативна група кільця за n. Означається як Zn із зірочкою. Ну, це традиційне позначення, що в теорії чисел, що в алгебрі. Оце множина усіх таких чисел, які взаємно прості з модулом. Ну, в якості нескладної лекційної вправи доведіть, що воно замкнене відносно множення. Тобто, якщо ви візьмете два числа, які взаємно прості з модулем, і перемножите, то одержите число, яке взаємно просте з модулем. Так? Ну, це просто. Це піврядочка, якщо не помиляюся. Очевидно, що одиниця належить цій множині. Ну, обернення до одиниці завжди існує, дорівнює чому? Одиниці. Ось тут. Ну, один помножити на один, дорівнює один. Все означення виконає. Ось. І над елементами цієї множини можна виконувати ділення. Тобто можна ділити на довільне число з цієї множини, ну, число лишок, так, за модулом. Щойно доведена теорема про це нам стверджує. Ось. От з додаванням тут недобре виходить. Ось.
Тому що якщо ви додасте два числа, які взаємно просто з модулем, ви можете одержати число, яке не взаємно просто з модулем. Тому коли ми працюємо зі зведеною системою лишків, фактично у нас залишається одна операція. Це множення, ну і її модифікація. Піднесення до степеня та ділення. Ну ділення — це множення на обернення. Ну ми втратимо замкненість. Тобто ця множина цих чисел не замкнена відносно додавання. Тобто 3 плюс 1 за модулом 4 дорівнює нулю і все. Ну то ми задали зірочку. Так що це інша множина. От. Ну, але, ну, знов таки, в тих задачах, де воно використовується, воно дозволяє нам формулювати доволі потужні результати. От. Ну і так, в якості трейлеру наступних лекцій. Кількість таких чисел, тобто потужність множини за тими зірочкою, має назву, функція Ойлера. Так, але з чимось саме цей фрагмент лекції з абстрактної алгебри, і наразі має нуль просмотра, про переглядів. Ніхто не хоче дивити, що таке функція Ойлера. Всім радості, правильно. Вона мізки і має всього лише сотню просмотрів. Плюс-мінус 300. А мене окна. Ви підписались на наш канал? Вона просто не робить в Інстаграмі. Нет, нет, нет. Очень важно. Ви підписались на наш канал? Де? В Ютубі. А ти мені казав про ваш канал в Ютубі? Ви ж підписані на Фейсбуці. Скажи это на камеру. Все, хто буде смотреть лекцію, обязательно. Обязательно подписывайтесь. Не всі, хто дивляться мої лекції, підписуються на мій канал. 50 на 50 переглядів тут. Так, значить, ще раз. За визначення. Функція Ойлера. Ну, з точки зору алгебри, це просто потужність цієї множини. З точки зору шкільної математики, це, значить, кількість чисел від нуля до n мінус 1, які взаємно прості із n. Ось. Ну, а властивості є обчислені функції Ойлера, мабуть, відкладемо на наступні рази, бо там є про що поговорити. Там є цікаві моменти. Так. Так, але я хочу на прикладі функції Ойлера показати, як взагалі обчислюються мультиплікативні функції. Не так, як ми це робили в дискретній математиці за формулою включень-виключень, так? А так, якби це робило всі старі часи. Яка операція вініна мультиплікативної функції? Це умноження какое-то? В групі умноження, умноження за модулом. І от відносно цієї операції, це буде власна група, воно буде замкнене. Так, тобі. Тобто порівняння AX дорівнює B завжди буде мати розв'язок. Але потім ми покажемо, що воно і у кільці ZT може мати розв'язки, причому не один. Ось. Ну, але це трохи складно. Це... Ой. У мене далі мов якось все більше і більше матеріалу, який я хочу розповісти, а у нас часу все менше і менше, і людей все менше і менше. Тому... Так, добре. А тоді на сьогодні буде все. Олег.